місто, мерлові брами, ніж приємні. Хто прагне пити, нехай приходить, зелені води, пливо чорні. Оце оселя святало з людьми, де будем жити і з Богом ми. Я знаю, що ми не прийшли тільки побачити одне одного. Побачити одне одного – це теж благословіння. Я пам'ятаю одного брата, який розказував. Колись, каже, коли я був далеко від рідного краю, страдав за ім'я Господнє, то мені, каже, було цінно, я був один, що хтось показав світ, що там пройшов християнин, я, каже, готовий був цілувати. Тому що там пройшов чоловік Господній. Любі друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні, всі, хто прийшов, шукали Господа. Написано, шукайте Господа, поки можна знайти Його, кличте, поки Він близько. Давайте будемо сьогодні цей вогонь тримати, щоб Господь усіх благословив. Будемо розпочинати служіння. Я попрошу, християни, всі ми є християни. Хай сьогодні в нас буде порядок, як духовний, також і фізичний. Щоб після себе ми не лишали поганих слідів. І я думаю, що ніхто не приїхав на прогулянку. Якщо хтось хоче подивитись тут на мальовниче місце, любого дня приїжджайте, відпочивайте. І ми найтвори вам дамо. А сьогодні, я думаю, ми приїхали і прийшли, щоб напитися води з того колодязя. Як свій час сказав Давид, хто напоїть мене водою з Вифлеємського колодязя? І знайшлося троє хоробрих, які через ворожий стан покладали своє життя, ризикували собою і йшли, щоб дістати води для Давида, бо він захотів пити з Вифлеємського колодязя. Тим Вифлеємським колодязем являється Ісус Христос, який родився в тих бідних яслах. Це є та жива вода. Розпочинаючи служіння, будемо співати молитвену пісню. Почуй мене, Боже, коли я сумую. Хто сидить, давайте піднімемося на ноги, разом будемо співати пісню і будемо постійно перебувати в молитві. Прошу. Почуй, Боже,
Я буду читати, прошу уваги, читаю Боже Слово. Це записано в книгі «Буття», 32 розділ. Звичайно, я сьогодні буду коротко читати, говорити. Ми маємо дуже багато гостей. Сьогодні серед нас є брат Іван Зінчик, якого не раз ви чуєте проповіді, який не раз молиться за хворих, і вас багато сьогодні могли б засвідкувати, Бог являє милості. Багато наших хороших братів ще є. На протязі цього служіння ми познайомимо, я думаю, ми їм дамо можливість сьогодні звернутися, вони щось принесли, мають Слово Боже, і вони його залишать, що їм Господь дав. І ось я читаю такі слова. «І залишався Яків один, і боровся дехто з ним до появлення зірки. І побачив, що не перемагає його, торкнувся состава бедра його і повредив состав бедра у Якова, коли він боровся з ним. І сказав, відпусти мене, бо зійшла зоря. Яків сказав, не відпущу тебе, поки не благословиш мене». Брати і сестри, всі добре знають, хто читає Біблію, про цього мужа Якова, патріарха. І всі добре, я думаю, знаєте його історію, як він 20 років був на чужині і ось повертався до свого рідного краю, але він знав, що йому треба буде зустрітися з тим братом, який хотів вбити його. І ось він взяв своїх дітей, своїх жінок, перейшов через річку і там почав молитися. І молився непростою молитвою. Він простився, просив, молився такою молитвою, написано «боровся». Боровся ніхто, дехто боровся. І побачив, не перемагає, і каже, відпусти мене, бо зійшла вже рання зоря. А він сказав, не відпущу, поки не благословиш. Брати мої сестри, у нас впереді життя, нам сьогодні потрібно Боже благословіння. Написано, Боже благословіння, воно печалі не приносить, а воно збагачує. Ми сьогодні живемо в останні часи, як ніколи сьогодні благословіння потрібно, коли ти виходиш з дому. Благословіння потрібне сьогодні на нашу землю, на твоїх дітей, на наші родини. Коли в такий час, переповнений катастрофами, нас на Україні недавно було 52 мільйони людей, а на сьогоднішній день 48, 4 десь зникло. 4 мільйони людей десь зникло. Любі мої, ми не впевнені, багато людей не знає, що чекає їх завтра. І сьогодні ми повинні вибороти у Господа благословіння. Алілуя. Я відчуваю його. Амінь. Тут я вже присутній Господь Духом Святим. Я відчуваю, як він торкається сердець, течуть твої сльози. Чому? Дух Святий працює на цьому місці, він вилікує твою душу. Може, ти знеміг, не знаєш, що робити, і сказав, піду ще сьогодні, не відпускай, Господа, не відпускай. Може, силу втратив, знеміг, може, твоя хвороба тебе вже втомила, але ти так, як та жінка, яка страдала 12 років кровотечею, протискайся через той натовп, через всякі перешкоди,
Потискайся до Ісуса, торкай сьогодні краєцьку одежу Його, і ти відчуєш Боже благословіння. Ми будемо молитися, щоб Господь сьогодні благословив проповідників, благословив пророків, благословив всіх, які сьогодні несуть вістку Євангелія, щоб Господь говорив Духом Святим сьогодні до кожного. Алілуя! Хай сьогодні чує небо, хай чує земля, що ми славимо Господа. Алілуя! Я пам'ятаю, не раз було в Ізраїлі, піднімався крик, такий земля, написано, стогнала. Чому? Хай сьогодні стогне земля. Тому що ми сьогодні хочемо, щоб Господь нахилив своє небо до нас, щоб цей останній час Бог благословив нашу Україну, наші села і міста, останні часи скоро прийде Він узяти своїх від землі. Алілуя! Церква Господня, Дух Святий готує! Піднімайся сьогодні вище, готуй свої крила до перельоту. Останні часи чути кроки Господні по землі, звершуються суди Божі, катаклізми ідуть сьогодні на землю. І люди не знають, де знайти порятунок. Але Христос каже, прийдіть до мене, всі обтяжені, знеможені. Я дам спокій душам вашим. Чуєте вас сьогодні? Чекає на цьому місці Ісус. Хоче вашу знеможену душу підкріпити. Хто сидить, піднімаємося, всі молимося щиро. Хай Дух Святий сьогодні працює на цьому місці. Но почему закрыты есть сердца, пришедшие на место сие? Как важно убрать идолы и кумиры с дороги своей! Куда вы навьючили верблюдов, куда отправляетесь? И так меняется место жительства, меняется положение, меняется стихия и природа говорит о пришествии. Но почему не меняется направление народа моего? Для того, чтобы сблизиться, отыскать лицо, для того, чтобы стать на страже. Почему уснула сторожа, отпираются ворота в городе, и нет охраняющего их, и нет того, чтобы известил время народу моему, а шаги мои идут по земле, и ныне на сие место смотрит небо, ведет контроль Дух Святой и два рукава воды моей пошли на место сие, два русла, которые обхватят народ мой, не меры гамсур, береги, ведешталмина, как важно выйти в эти потоки слова моего и благодати, как важно почувствовать близость мою и присутствие, потому что многие пришли на вьючище на спины своих тяжестей, многие повязаны по рукам и ногам, ищут свободы, но сами пленники греха. Но есть сегодня призыв Господень, есть сегодня ямина открытая на месте сием, как важно сторожам стать на страже, и так раздающие хлеб, дайте им есть, о, вино черпие, черпайте полными, аминь. Ремену столмина не меряйте мерой человеческую, не входите в обрядность, аминь, потому что где дух мой, там свобода, и ныне эта свобода должна выйти в каждое сердце. О, не пропусти шествие Господня, потому что шествие мое начато от начала служения, ибо я слышал вопли ночью молитв, которые поднимались с разных мест в небо, и небо решило благословить и день все сделать памятным. Аминь, аминь, аминь. Слава тобі, Отче, виливай твою благодать, Господи, алілуя. Боже, без тебе ми нічого не можемо робити. Потрібний Ісус, як повітря, як це сонце, Господи, зігрівай сьогодні Духом Святим, благодаттю Твоєю. Хай кожен чує, що Ти сьогодні говориш, алілуя, наповни сосуди, Господи, благослови уста, помаж проповідників, хай благодать Твоя сьогодні. Хай, Господи, всі говорите з новінням, щоб Твоє ім'я було прославлене не нам, на Твоєму святому імені дай славу, Отець Син, Дух Святий, повіки. Amen.
Богу, слава Богу, вже в житті найкраще маю. Завжди з ним іду дорогу, завжди з ним перемагаю. Ти даєш для мене силу, рік житті перемагати. Слава Богу, дорогі брати і сестри, я дуже радий бути сьогодні разом із вами. Ми всі є діти Божі, ми це добре знаємо. Не те, що ми вичитали це в Євангелії, а відчуває дух наш, що Бог нас любить, Бог нас не залишає. Ну і ми можемо сказати теж, що ми Бога любимо, правда? Алілуя, слава Богу. Але якщо ви брата свого ненавидите, то не є Божа любов. Божа любов тоді, коли ми любимо усіх, кого Бог створив на цій землі. Дяка Богу за те, що Бог милість свою не відняв від нас на землі. Якби була віднята милість, горе було б живущим на землі. Дух Святий говорить по всіх церквах, біда за бідою, горе за горем, сльози ідуть на нашу землю. Але коли подивишся на Божий народ, який уповає, надіється на Господа, і коли біда проходить мимо, то він дякує Богу за милість Божу. Хто з вас може сьогодні засвідчити, що за цю неділю, за цих 6 днів, він пережив милість від Господа? Яку-небудь підніміть свої руки, хто милість Божу пережив? Алілуя, слава Богу! Я знаю, що ви маєте касети, ви знаєте пісні, ви знаєте все, що ми співаємо на пам'ять. Ви знаєте слово Ісуса на пам'ять, тому що ми давно його читаємо. І я хотів би, щоб ми разом заспівали, хоч російська пісня, але заспівали всі разом. Косарі на лугу розмахалися острими косами. І там, де смерть чекала тебе, там, де біда чекала тебе, а Бог провів тебе ангелами своїми, це було чудо. Це було благословіння Боже, це була милість Божа, бо Бог не створив тебе для того, щоб раптово кінчилося твоє життя. Я ніколи не забуду, коли ми жили у Росії, ну там працювали, і там були зі Львова люди, і у них є така мірська лайка чи мат такий на російській мові, щоб тебе нагла смерть. Це комусь вони бажають зла, щоб тебе нагла смерть. І я довго думав над цим, як людина людині бажає зла. Але, брати і сестри, Божий народ, він повинен бути готовий на все. Амінь. Слава Богу, так говорить Святе Письмо. Люди задаються сьогодні питаннями, як раптово закінчиться життя, що тоді буде? Ви знаєте, Бог казав, що Він ніколи не буде нас попереджувати, а царство Христа, чи прихід Христа вдруге на землю, прийде раптово. І коли Дух Святий говорив сьогодні, то ми повинні прийняти до уваги, що Бог є святий, і ми повинні бути святими. Благословіння Боже обогащає, а смутку собою не приносить. І тому, коли вам добре, і тоді, Дух Святий наповняє, а ви сповняйтеся Духом і співайте. Може ви не знаєте слів, співайте на інших мовах, величайте Його святе ім'я, Він достойний слави. Не дивіться, хто є біля вас, но написано так, якщо лице Мойсея так було славно, що сини Ізраїлеві не могли дивитися на його лице, тим більше сьогодні славно служіння Духа. Може хтось прийшов подивитися за нашою свободою, він подивиться. Може хтось прийшов і сповнитися Духом, він і сповниться Духом. Але одне є, я думаю, що кожен із вас, кожна хазяйка і кожний хазяїн, якщо хотів раптово приготувати їжу, то він вибирає сухі дрова. Так чи ні?
сухі дрова. Це не значить, що ми повинні бути сухі. Благодать не є суха, благодать є мокра. Но християнин тоді сухий, коли він є безгрішний від гріха. Можливо, кому треба, а Дух Святий відкривав, що треба багатьом каятися і сповідуватися. Робіть це на протязі зібрання, і таким чином ви зможете взяти благословіння від Господа. Нехай Бог рясно благословить вас, бо вас Бог призвав не для того, щоб корови подоптали вас під ногами, щоб придати на смерть, на муки, щоб кинути вас. Ні, він для того призвав нас, щоб вести нас у славне небо і сказати: іди благословенний в радість, яка наслідувана для тебе. І тому не можна передати милість Божу, яка вона велика є у нашому житті. Нехай Бог рясно благословить кожного. Співаємо, прославляємо Господа, бо нам дана від нього віра. Косарі на лугу розмахалися острими косами, що їм Божий цвіток, їм би кончить роботу свою. Вера в то, что ты всем управляешь своей рукой. И я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься. И спасительным камнем ты станешь природской косой. И я знаю, Господь, что всегда зачем ты поил меня дивными росами, для чего показал мне любовь и свою теплоту? Yeah.
Слава Богу. Слава Богу. It is a real privilege to be here and share the gospel of Christ with you. Яка привілегія до мене бути з вами сьогодні і ділитися Євангелієм Ісуса Христа з вами. And in the United States of America, we love you and been praying that God will bring revival in this part of the world. В Сполучених Штатах ми любимо вас і молимося, щоб Бог дав велике пробудження в вашу країну. 44 years ago, I began preaching and we started our new church in America. Я почав своє служіння і вперше став пастором нової церкви 44 роки тому. And we began to pray, Lord, give us freedom to grow and reach our communities here. І ми казали: Господи, дай нам віру зростати, щоб наша церква зростала і досягала нашу країну для Господа. As the pastor of a new church, I wanted that church to be a missionary-minded church. І будучи пастором тієї церкви, я хотів, щоб це була місіонерська церква. And so immediately we began supporting missionaries all over the world. І ми одразу ж почали підтримувати місіонерів по всьому світу. But our hearts burned within us because we could not send missionaries to the Soviet Union. Але наші серця дуже турбувалися, бо ми не могли ніяк послати місіонерів до Радянського Союзу. And we began praying, oh God, send them a revival, send them freedom, send them liberty. І ми молилися: о Господь, пошли їм пробудження, пошли їм свободу, дай їм волю. And it seemed like the more we prayed, the tighter the bondage. І виглядало, чим більше ми молилися, тим вужче стискалися круги і зводилися стіни. But God answered prayer of Christians around the world and of you that about 10 or 11 years ago, freedom and liberty came to your soil. Але Бог шанував і відповів молитву на молитву християн по всьому світу і на вашу молитву, що майже 11 років тому ви отримали свободу. And we praise God for what hunger we see here in the people searching the Lord with all their hearts. І ми дякуємо Богу за ту спрагу до Господнього слова, яку ми бачимо, і ми дякуємо Богу за це. Thank God for the hunger you have, and the Lord says, if you hunger and thirst after righteousness, you shall be filled. І я дякую Богу за ту спрагу, яку ви маєте до Бога. Бо в Слові Божому сказано, якщо ви прагнете праведності і Бога, Бог сповнить вам. For 28 and a half years I was the pilot of a large airline that flew around the world. І одночасно 28.5 років я був пілотом на великих літаках і літав по всьому світу. The airplane I flew had 450 passengers aboard. І на літаках, на тих, що я літав, вони мали 450 пасажирів на борту. And we had power in that airplane that you could push the throttles forward and 450 people could go 12 kilometers above the earth. Літак мав таку силу, що натискаєш лише на кнопки і заводяться мотори, і 450 чоловік і величезна машина здіймається в повітря. And each hour we could travel 1000 kilometers with 450 people. І кожну годину ми могли летіти 1000 кілометрів. Така була швидкість, і маючи на борту 450 чоловік. And it was so exciting to be the pilot of a plane of that power. І було так чудово бути пілотом на такому сильному літаку. But even greater than that power is the power of the Holy Spirit among the people of God. Але більшою є сила Духа Святого, яка засягає народ Божий. My heart thrills when I see people come and cry to Jesus for salvation. Моє серце просто радіє від радості, коли я бачу, що люди приходять і приймають Ісуса Христа як свого Господа. Their soul is lifted right out of the pit of hell into the bosom of God. І їхні душі піднімаються із ями пекла до небес, до Господа. Godly faith produces godly power. Бог дає нам силу, і Бог дає нам велику силу, яку віра породжує. How can God's children see the miracles of God poured out among his people? Як народ Божий може бачити чудеса, які Бог виливає серед свого народу?
God's children who pray and exercise faith in God will open the windows of heaven and the power of the Lord that will deluge among the people. Діти Божі, які мають віру, які моляться і просять, це сила віри, це сила молитви відкриє окна небесні, і Бог виллє свого духа, Бог виллє і дасть відповідь на всі потреби. And the Lord lets us know that power in time of stress can come and liberate us from that stress. І Бог знає, що це сила Духа Святого, коли ми маємо якісь незгоди, чи проблеми, чи стреси, ця сила Духа Святого прийде і визволить нас від наших проблем. There was such power among the apostles until the people of the world tried to stop the church. Така сама сила була серед перших апостолів, перших послідовників Ісуса, коли церкву дуже переслідували і гонили. Acts the second chapter tells us they were filled with this power of God, began to speak with other tongues as the Spirit of God gave them utterance. В Дії апостолів другій главі ми бачимо, що всі були сповнені Духа Святого, хто перебували в горниці, і вони почали говорити іншими мовами, так як Дух давав промовляти їм. And they were so thrilled with this new power that they took it to the people, and the sick people began to be healed, and God began to work miracles. Вони були настільки переповнені цією силою, що коли вони приходили до недужих, ці недужі здоровлювалися. Великою була сила дії Духа Святого. And because of this, the Sanhedrin brought them in and tried to stop them from seeing the power of God. І через те, що були великі проявлення сили Духа Святого, Синедріон хотів будь-якими засобами придушити. And then Acts the 4th chapter, the 31st verse, they met together just like you are meeting here today, expecting God to intervene for them. І в Діях святих апостолів ми бачимо, що вони зустрілися разом, так як сьогодні зійшлися ми на це місце, чекаючи, очікуючи, що Дух Святий буде робити. And when they prayed, the place was shaken with the power of God and the Holy Spirit. І коли вони молилися, це місце стряслося від присутності сили Духа Святого. And they preached the word of God with boldness. І вони проповідували Слово Боже із відвагою. And with great power the apostles witnessed the resurrection power of Jesus Christ. Із великою силою апостоли свідкували про воскресаючу силу Ісуса Христа. And grace and mercy came among the people. І милість і благодать зійшла на людей. If we have faith when we have sickness and we believe in God, the prayer of faith shall save the sick and the Lord shall raise them up. Якщо ми віримо в силу Духа Святого, і ми маємо хворобу, то молитва праведного зцілить його. When I first became a pilot with the airlines, I moved to Kansas City, Missouri. Коли я вперше був пілотом, я переїхав в Кандзас-Сіті, штат Міссурі. Until the Lord moved on me to start a new church there, I was going to the church of Pastor George Hardcastle. Поки я відкрив свою церкву в тому місці, я ходив деякий час в церкву Джорджа Кестела. He's been giving for many years. Я просто не міг не дивуватися тому свідоцтву, яке він казав, що для нього зробив Господь. His father was a pastor. He was raised in a godly Pentecostal home. Його батько теж був пастором, і він був вихований в п'ятидесятницькій сім'ї. But when he was young, he rebelled against God. Але коли він був молодий, він відступився від Господа. He got a job with the power electric company. І він отримав собі працю, працював в електрокомпанії з проводами електричними. While he was working on the electricity, on the power pole, he touched the wrong wire. І коли він працював на одному із стовпів, він торкнувся не того провода, якого потрібно було торкнутися. All of the power through that wire came into his body, and it completely charred him and killed out his brain. Та сила струму пройшлася по ньому, і він повністю згорів до пеплу, і його мозок був мертвим. Every one of the features on his face was just melted completely off. На лиці не було жодної риси обличчя, яка могла бути. Все повністю згоріло. And it was only by the mercies of God that he did not die, but he was unconscious. І тільки то була милість Божа, що він не помер, а ще був в свідомості. And the first night, хоча був без свідомості, але не помер. When he was in the hospital and the doctor said he will not live. Першу ніч, коли його забрали до лікарні, лікарі сказали, що він не переживе. His entire body was black because it was charred with the burns. Все тіло було чорне, обгорівше. And his father heard about it, and he got the other elders of the church. Його батько
коли він дізнався про це, він зібрав інших просвітерів церкви. And they rushed to the hospital with a bowl of oil. І вони прибігли в лікарню, і вони принесли пляшку оливи. And they were going to the hospital room when the doctor said, "Where are you going?" І вони зайшли в кімнату лікарні. Лікарі запитують, куди ви йдете? They said, "We are going to see a miracle. God is going to raise my son up." Вони сказали, ми йдемо побачити чудо, бо Бог підніме мого сина. The doctor says, "No, he's going to die tonight. Do not pray for him." Але лікарі сказали, ні, він сьогодні помре. Дайте йому померти спокійно, не моліться за нього. Do not pray for him because his brain has been cooked. Не моліться за нього, його мозок звариться. And if he lives, he'll never see again, he'll never hear again, he'll just be in a basket the rest of his life. І якщо він тільки якимось чудом залишиться живий, він не буде ні бачити, ні чути, ні думати, він буде просто як якась корзина пуста. But they said, "Get out of our way, we're going to pray anyway." Але вони сказали, оступіться, ми йдемо молитися за нього. They remembered the scripture of James 5:14. І вони виконували те, що казала послання Якова 5 глава 14 вірш. Any sick among you, let him call for the elders of the church, anointing him with oil, and the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise them up. Якщо хто хворіє серед вас, покличте пресвітерів церкви, нехай вони помоляться, покладуть руки і помажуть оливою, і молитва праведного підніме людину. He had already been wrapped up with bandages all over his body. Все його тіло було замотане в бинти. But they found a little spot on his head that they could pour the oil on. Але маленьке місце голови було залишена така дірочка, прохід, і через цю дірочку вони влили оливу. And just like the people of the New Testament day, they began to cry out to God, "We believe in you, Lord. We want to see a miracle." І так само, як в Новому заповіті, вони почали вигукувати до Господа і казати: "Господи, ми віримо тобі, що ти можеш зцілити його." A few days later, when they began to take the bandages off of the young man. Через декілька днів чоловік не помер, і з нього почали знімати потроху ці бинти. They noticed that his ears had been restored. Вони помітили, що вуха, вони повністю обновилися. His nose had been reformed. Його ніс теж переформувався. His blind eyes now could see. Його сліпі очі тепер могли бачити. He began speaking to the people, "Thank God he spared my life." І він почав говорити і святкувати людей, дякувати Богу, Бог зберіг моє життя. And God restored my pastor to complete. І Бог обновив цього пастора, він зцілив його повністю. And he raises his hands to praise God. The only scars he has is on this one little hand, on the right hand. І єдиний шрам, який залишився в нього, це шрам на правій руці. Коли він піднімає свої руки, щоб хвалити Господа, він бачить цей шрам. So that when he raises his hands to praise God, that reminds him of the miraculous power of God. Коли він піднімає свої руки і хвалить Господа, це нагадує йому, якою чудотворною силою його зцілив Господь. God's power meets those who have prayer of faith. Сила Божа виходить до тих, хто має силу і віру. Acts the 6th chapter, the 8th verse says, "And Stephen, full of faith and power, did great wonders and signs among the people." Дійсно, святих апостолів, 6 главі, 8 вірші сказано, а Стефан, сповнений віри і сили, робив великі чудеса серед людей. And they believed this with all of their heart, and God showed them the power of the Lord. І вони вірили в це всім своїм серцем, і Бог проявляв свою силу. The Sanhedrin had called them together and said, "You stop preaching in the name of this Lord Jesus." Санедріон забирав їх на свої засідання і казав: "Припиніть проповідувати в ім'я цього Ісуса." But they said, "How can we help but preach that which God has given to us?" Але вони казали, що може спинити нас в тому, щоб ми не проповідували цієї звістки Ісуса Христа. And the people of the world says, "We have commanded you to stop. We still command you to stop preaching the gospel." І люди в серівності казали, ми наказуємо вам припинити проповідувати. And what I like about this is the world had to say, "You have filled Jerusalem with this wonderful, over this gospel." І я, мені дуже подобається це місце. Не залишайте Єрусалиму, не сповнившися цієї сили, не прийнявши силу згори. In Romans 1:16 Paul says, "I am not ashamed of the power of God." Послання до Римлян 1 главі 16 вірші сказано, я не соромлюся Євангелія Ісуса Христа. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ, for it is the power of God and the salvation to everyone who believes. Я не соромлюся Євангелія Ісуса Христа, бо це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. God works in power today among you and among me in our people in America. Бог сьогодні в силі своїй діє серед вас
Він діє також серед церков Америки. I'll tell you what God has done for me. Я вам скажу, що Господь зробив для мене. When I was a very, very small child, he saved me and filled me with the baptism of the Holy Spirit. Бог спас мене і сповнив силою Духа Святого, коли ще я був малим хлопцем. And he called me to the ministry of God. І він покликав мене бути служителем Божим. I'm so honored to be here to share the love of Christ with you. І сьогодні для мене є така честь бути з вами, що я можу поділитися любов'ю Ісуса Христа з вами. Well, while I was pastor of my third church that we had started, коли я був пастором третьої церкви, яку я розпочав, I was still flying around the world in my job and hadn't enough time to build a church. Я все ще літав по літаках, і я будував цю церкву. But I began to notice pains in my chest. Але я почав бачити, що в моєму серці з'явилася біль. And every time I stood up, my face would turn ashy white for the lack of blood. І кожного разу, коли я вставав на ноги, моє обличчя ставало таким людяно-білим, і я не мав ніякої сили ступити кроку. I could not walk across the street without putting nitroglycerin in my mouth. Я навіть не міг перейти дорогу від мого дому через дорогу, не поклавши в рот таблетки нітрогліцерину. I was very close to death. І я був дуже близький до смерті. And I had to quit flying as a pilot on the airlines. Той час я навіть припинив літати, я не міг уже літати як пілот на авіалініях. I had to quit pastoring my church. Я мусив навіть залишити пасторство церкви. But I believe with all of my heart the prayer of faith around the world began to touch the throne of God. Але я вірю, що сила молитви торкається, доходить до трону благодаті Господньої. And the doctors had told me I would never fly again because I would always be too weak to fly. Лікарі мені сказали, ти вже ніколи не зможеш літати, тому що ти дуже слабкий. But the same hand of God that formed the world. Але та сама рука Господня, яка створила цей світ. The same hands of Jesus that laid their hands on the cross of Calvary. Та сама рука Ісуса, яка покладена була на хрест Голгофи. He reached down and the prayer of faith saved the sick and the Lord raised me up. Він простягнув до мене цією пронзеною рукою, і я отримав своє зцілення. Today I can run in the Spirit of God. Сьогодні я можу бігати. Слава Духу Святому. After the Lord healed me, I began riding a bicycle for 7 miles every day. Після того, як Бог зцілив мене, я кожного дня почав їздити декілька кілометрів на велосипеді. This 10 or 11 kilometers I was riding every day began to increase. І я почав все збільшувати і збільшувати. Спочатку їздив по 10, по 11 кілометрів в день. I got up to 50 kilometers every day on my bicycle. Потім я дійшов до того, що я міг їздити по 50 кілометрів кожного дня на велосипеді. Then the Lord said, ride this bicycle from Atlanta to Miami, Florida. А тоді Господь проговорив до мене, чи зможу я приїхати на велосипеді із Атланти до Майами, штат Флорида. I called the pastors all the way from Atlanta to Miami to tell them I was coming to testify that an airline pilot had been healed by the power of God and restored. Я зателефонував пасторам по цьому маршруту, який пролягає від Атланти до Майами в церкві, і сказав, що я буду заїжджати кожного вечора в церкву і проповідувати, і свідчити, що Господь зробив, як він мене зцілив. Sometimes these churches were 150 kilometers apart. І інколи ці церкви були 150 кілометрів одна від одної. But here was a man who almost died with a heart problem, now riding a bicycle 150 kilometers in one day to preach the gospel. Але тут був чоловік, який був при смерті, а тепер в день їхав 150 кілометрів від церкви до церкви. God raised me up and gave me strength to continue the work of God. Бог підняв мене, він дав мені силу, щоб я продовжував працю для нього. I was able to start pastoring another church, my fourth one to begin. І я розпочав четверту церкву. I was able to restore my job with the airlines and fly all over the world. І мені відновили мою роботу, я знову міг літати по всьому світу. But everywhere I go, I tell them the same power that helped those people in the New Testament day is here to help us today. І куди я не їду, я всім кажу, що та сама сила Ісуса Христа, яка була присутня в дні Нового Заповіту, вона присутня і сьогодні. Raise your heart in faith and believe God will meet your needs, whatever it might be. Підніміть ваші серця у вірі, і Бог вийде на нужду, яку б нужду ви не мали, яку б потребу ви не мали сьогодні. And the power of God will come unto you today like it did in the New Testament. І сила Господня зійде на вас сьогодні, як вона сходила в дні Нового Заповіту. Jesus is here. Ісус є на цьому місці. Jesus is here. Ісус є на цьому місці. Jesus is here. Ісус є тут. He's the Savior. І він є Спаситель. He's the baptizer in the Holy Spirit. Він той, хто хрестить Духом Святим. He's the healer of your body. Він той, хто зціляє ваші тіла. He's the bright and morning star. Він є яскрава рання зірка. He'll meet your needs, whatever it is, right this moment. І він вийде назустріч вашій нужді, яка б вона не була
ласка, в хвилину. Reach up and touch the hem of his garment. Простягніть руку і торкніться краю його. Let him come into your life and restore you completely. Нехай він повністю зайде ваше серце і оновить ваше життя. Lord, let it be. Господь, хай буде так. And we thank you, Jesus. І ми дякуємо тобі, Ісус. Hallelujah. Hallelujah. Слава Богу. Did you ask me? My parents, Van and Regina Smith, are the pastors of an inner-city church in Atlanta, Georgia. Мій батько, Ван Сміт, і мама, вони є пасторами церкви в Атланті. It's called the Solid Rock of Atlanta. Назва цієї церкви – Solid Rock Atlanta. The Lord has given me the opportunity to be able to lead praise and worship at that church. І Бог дав мені можливість, що я є лідером прославлення в цій церкві. Today I want to talk to you about the powerful effects of praise and worship. Сьогодні я вам хочу сказати, якою сильним ефектом є хвала і поклоніння для нашого Бога. In 2 Chronicles 20, в другій книзі Хронік, 20-му вірші, it talks about when the Ammonites and Moab and Mount Seir came against Israel. В другій книзі Хронік, 20-й главі, говориться, як на народ ізраїльський оточували і нападали інші народи і племена. At this time, Jehoshaphat was the king of Israel. В той час Йосафат був царем Ізраїлю. And he began to worship the Lord instead of fearing. І він почав клонятися Богу, замість того, щоб мати страх. Now look at 2 Chronicles 20, verses 6 and 7. В другій книзі Хронік, 20 глава, 6 і 7 вірш, тут говориться. Та й каже, Господи Боже батьків наших, чи ж не ти Бог на небесах, і ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці твоїх сила та міць, і немає такого, хто став би проти тебе. Now I want you to notice that when Jehoshaphat prayed, he prayed with a victory mentality. Я хочу, щоб ви знали, що коли Йосафат молився, він мав таку думку, він був впевнений, що він отримає перемогу. He was not afraid. І він не боявся. But he began to worship the Lord. Але він почав поклонятися Богу. And he put his complete trust in God. Він поклав повну надію на Господа. Слава Богу. Слава Богу. And when the armies began to fight Israel. І коли армії почали наступати на Ізраїль, Jehoshaphat had the worshippers go ahead of the army. Перед Йосафатом пішли ті, хто прославляли Бога, вони пішли перед арміями. And they began to worship the Lord. Вони почали поклонятися Господу. And the Lord fought the battle for them. І Господь почав битися цією битвою за них. How many of you know that when we put our complete trust in God, he fights our battles for us. Якщо ми повністю довіряємо Богу, Бог за нас буде боротися в цій битві чи боротьбі. When we worship him, a hunger for him is birthed inside of us. Коли ми поклоняємося йому, в нас загоряється ще більше бажання і більша спрага до нього. Даю мій, пане мій, Ісусе коханий мій, співає моє серце знов. До тебе проясного зіронкою ясною, ти зійшов у нашому житті. До тебе проясного зіронкою ясною, ти зійшов у нашому житті. Вся слава тобі, вся велич тобі. Лиш ти одігідний, хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями. Тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти. Вся слава тобі, вся велич тобі. Лиш ти одігідний, хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями. Тебе буду я. Тебе буду я все життя прославляти. Царю мій, пане мій, Ісусе коханий, сяйні твої, щирою подякою за ту кров, що капала, за відкуплення гріхів моїх. Щирою подякою за ту кров, що капала, за відкуплення гріхів моїх. Вся слава вся велич тобі, лиш ти один гідний, хвалу всю прийняти, ти пан над панами, ти цар над царями, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти.
Thank you.
разом тут з вами на цьому місці, де ми зібралися, хто почув, кого прикликали, кого попросили, а хто, може, дивився, що другі їхали сюди і прийшов, щоби тут соорудити жертвенник живому Богу і мати общення з тим розп'ятим Ісусом, якого свого часу положили в гріб, але він там не лежав, він воскрес, слава йому. І сьогодні він не десь далеко, ні, але є присутній на цьому місці, і я дякую Богові, який післав Сина свого Ісуса Христа до твого і моєго серця. Я, брати і сестри, слухав, як брат розказував за того чоловіка, який був обгорений, але його спас Ісус. Я не був обгорений, але я попав під електричний струм 220 вольт. Це небагато, можливо. Але я пам'ятаю, коли я босий на сирій землі взяв рукою голого провода під напругою, серце моє зжалося, рука зжалася, люди, які чули голос, казали, це, напевно, якийсь бик загув, бо великий голос почувся, не людський. Я не чув того голоса, в очах моїх потемніло, і я впав на землю. Але коли я лежав на землі, я не знаю, скільки я лежав, я бачив велике світло, яке явилося, і після того світла я став підніматися з землі. За законами фізики, за законами медицини, м'язи людини зжимаються, і в моїх руках повинен був бути тріс, але він лежав 5 метрів від мене, і я піднявся живий і до цього часу здоровий. Хто був це світло? Це той Ісус, який сьогодні є тут на цьому місці, який підняв мене, і я дякую Богові. Я міг би багато свідчити, де не одного разу життя моє вертав живий Господь від смерті. Слава йому! Де був момент, коли браті і сестри мене мертво викинули на груду цегли за те, що я не хотів брати оружія, що я відказався від присяги, і свого часу начальство сказало, ми його спишемо навіть тоді, коли ви його вб'єте. Це армія була, і списати чоловіка не було проблеми. Але я дякую Богові, що нема проблеми з живому Ісусові підняти з мертвих. Алілуя! Слава йому! Сьогодні я можу в руках тримати Біблію, я можу говорити, що є живий Ісус, реальний, який прийшов до тебе у це собрання. Амінь! Алілуя! Слава йому! Ти прийшов, маєш проблеми, ти прийшов, маєш нужди, скорботи й переживання. Знай, перше, чим ти вийшов за поріг твого дома, ти направлявся на це місце, то тут тебе чекав Ісус. Алілуя! Чекав не для того, щоб тільки подивитися, ні! Він той, який хоче розв'язати твої проблеми, який хоче розв'язати твої нужди. Слава йому! Але буду читати Слово Боже, яке написано в Писання апостола Павла до євреїв. Такі є слова. І так, ми з благоговенням і страхом, тому що Бог наш є огонь поїдаючий. Брати і сестри, сьогодні ми дивимося те, що робиться вокруг. Одні держави розпадаються, другі утворюються. Люди багато розводять руками, не знають, що принесе завтрашній день. Але я би не за те царство хотів би говорити. Але я би хотів говорити за те царство, яке дароване Христом і Ісусом, яке є не створене руками людей. Ні, сьогодні люди створюють царство. Сьогодні люди створюють його на крові, на смерті ближнього. Але Ісус Христос, який дарував царство непоколібіме, Він дарував його своєю смертю, Він дарував його своєю кров'ю. Алілуя! Слава йому! До того царства стремиться твоя і моя душа. Але тут написано є, і так, приємля царство непоколібіме, будем хранить благодать. Друзі мій, як сьогодні ти храниш благодать Божу, яка свого часу вилилась на твоє серце. Мені багато приходиться бувати в різних місцях, бачити багато народа Божого. Але як би хотілося, щоб сьогодні ця благодать Божа, вона обільною мірою вилилась на твоє серце. Читаємо в другому місці Слово Боже, де є написано дії святих апостолів, такі є слова. Он прибив і увидел благодать Божию і возрадовался, і обіждав всіх держаться Господа іскренним серцем.
Я не знаю, брати і сестри, сьогодні можна багато побачити. Сьогодні ми можемо багато почути. Сьогодні можемо почути грунтовні, змістовні, глибокі проповіді. Можна почути красивий дуже спів. Я не проти цього, я за, але я би хотів, щоб ми могли побачити, як Божа благодать, вона проходить поміж народа Божого, не тільки ось тут в центрі, але там, хто стоїть в самому краю, і та Божа благодать, вона обільною мірою охвачує кожне серце. Алілуя! Слава йому! Це є наш, добрі сестри, щоб рука Божої благодаті, вона сьогодні наповнила твоє і моє серце. Ти прийшов сюди не просто ось так, але щоб відчути присутствие Боже. Слава йому! Що для цього треба? Апостол Павел каже до Тимофія, я желаю, щоб мужі воздівали чисті руки без гнєва і сум'єння. Слава йому, друже мій, сьогодні підніми свої руки до святилища неба, підніми свої руки до престола благодаті. Алілуя, без гнєва, чисте, без сум'єння. Алілуя, і Господь наповнить твоє серце, щоб це не було обичне собрання, але щоб тут не пережив общення з живим Богом. Амінь. Алілуя. Хвала живому Богові. Це є добрі руки Божої. Вони сьогодні простягнуті в тому собранні. Слава йому. Я пам'ятаю, брати і сестри, один випадок, який розказували, коли в одній сім'ї було багато діточок, але була сестра оцієї мами багатодітної, яка не мала діточок. І вона каже до неї, слухай, віддай мені оце маленьке дитятко, не комусь іншому, але для рідньої сестри віддай його, а я буду його кормити його, як свою рідню донечку. Та довго не соглашалася, але пізніше согласилася і віддала свою дитину. Каже, все одно я повинна її брати десь в приюті, десь в дитдомі буду брати, я хочу мати дитятко. І ось вона віддала, пройшов деякий час. І вона каже, тільки коли віддавала, то скажи, що ти ніколи не скажеш, що ти її рідня мама. Я її буду кормити, я її буду одівати, я її буду ласкати, як рідня мама. Та зголосилася і дала добро, але пройшло біля 5 років. І ви знаєте, серце материнське, воно знає, що там десь далеко, хоча в рідної сестри, але знаходиться її рідня донька, яку вона породила. Серце не може успокоїтися. І ось вона пише письмо до сестри. Дозволь мені приїхати подивитися на мою дитину. І вона дозволила. Але коли та приїхала, ця сестра зустріла її і каже, але одне условие, що ти не скажеш, що ти є рідня мама. Добре, я не скажу, я тільки подивлюся. І ось коли вони були в кімнаті, коли вона дивилася, то ця прийомна мама розчісувала ось цю дитину. Хтось подзвонив в кімнату, в квартиру, та я встала, вийшла, відкрила двері. Але виходячи, тільки пам'ятай, що ти обіцяла, я пам'ятаю. Вийшла, з ким-то говорила там, на коридорі, а ця каже, доню, дай я тебе розчісу. Вона стала розчісувати, заплела косичку, зав'язала бантика, а сльози потоком лялися з її очей. Вона не витримала більше, встала, взяла плаща свого сумочку і виходить, сестра заходить, а та заливає слізами, вийшла з кімнати. Сестра зловила за плечі, скажи, ти що сказала, що ти є мама? Ні, я не сказала, плачучи, поїхала в свою домівку. А ця дитинка каже, мамо, скажи, чого та тьотя так плакала, коли вона розчісувала мені кістки? Я не знаю, доню, що тобі сказати. Вона каже, мамо, скільки раз ти мене чесала, але бувало боляче, бувало кістки виривало з моєї головки, але коли вона чесала, то ні одна кісточка, ні одна волосинка не смикнулася. Так мені було добре, так мені було легко на серці. Мамо, скажи, чого так? Коли вона зав'язала мені бантика, мені було так дуже добре. Чому? Бо то є руки матера. Але, отче, сьогодні є пробиті руки Сина Божого Ісуса Христа на цьому місці. Віддайся в ці руки, це є добрі руки. Альфа, Омега, Дух Святий, хай сповнить тебе силою Господь. Амінь, Геуді, слава, отче, Господь требує чистоти, Господь требує свят.
радості, ті добрі руки були як руки матері. Вони способні зрозуміти, облегшити, тобі буде добре, можливо, гріх або тягар давить твоє серце. Твої руки сьогодні не піднімаються до неба. Храни благодать Божу. Може, ти її загубив? Загубив на базарі? Загубив ще десь в другому місці? Друже мій, сьогодні тебе кличе небо. Сьогодні тебе кличе Ісус. Раміни Геоди Саваоса, підійди до нього. Віддай своє серце в його руки. Дай місце Духу Святому. Дай місце благодаті Божої. Алілуя. Я бачу, як поток Божий сходить на це місце. Я бачу дійсвія сили Божої. Алілуя, мій! Господня робота проходить на цьому місці. Аносе! Благословен Господь! Алілуя! Ти маєш нужди, ти маєш проблеми, але пробити до ноги Ісуса, вони вже настали врачування. Алфарамаудецькі вілітання! Алілуя! Господня сила! На це місце. Алілуя! Хвала живому Богові! Дай місто Духу Святому! Дай місто Богу внутрі! Алілуя, мій! Може, ти давно не був ісполнений сили Духа Святого? Може, давно твоя посудина не була наповнена равуні правди? Алілуя! Я бачу, що ти все молишся, але це не все! Сьогодні обільною вірою хочу наповнити тебе, Господь! Алілуя, мій! Щоби зайняв дім твій, зайняв це місце, звідки ти прийшов, щоб діяла сила Божа на тобі і помазання Боже було на тобі. Алілуя, мій! Божий Господь, Альфа, Омега, не тільки покидати місце, але покидати серце твоє, життя твоє і приблизити до себе. Амінь! Алілуя! Браття, сестри, друзі, ми будемо молитись до неба, воздіває чисті руки, щоб сила Божа могла діяти. Алілуя, мій! Я бачу знедолених, стомлених, зранених гріхом, але сьогодні лічення Боже приготовило небо. Амінь. Будемо молитися. Серце своє, ремінь глаудиш і розпахні внутрішність свою, і вони не відкритий поток мої на ефрем місці. Амінь. Ремінь глаудиш, я начав свою роботу, говорить Господь, і коснувся многих сердець. Но так для многих нужно очищение, аминь, ава, отже, ремінь глаудиш, ібо сердечные источники с заброшенным мусором, амин. Ремінь глаудиш, алілуя, амінь, как многие уже не слышат гласа моего, аминь, ава, отже, но ныне я пришел для того, чтобы обновить сердце твое, обновить душу твою, снять тягар с тебя, ремінь глаудиш, алілуя, даровать прощение и мир. Ячний, амінь, ава, отче, вера, амінь, ревіри, клаудис, і так, поднімай глаза свої к небу, амінь, ава, отче, взивай і не удержувайся, і наповнить тебя рука моя, амінь, ревіри, клаудис, алфа, омега, дух святой, ревіри, клаудис, кирівітання, ибо я вижу многие сердца, которые на это место привела рука моя, аминь, для того, чтобы сблизить с тобою, аминь. А Герабелайсен, нету мира, нету радости, аминь, ава, отче, на ременту ревеличания, но подуди ко мне, и все это получишь, говорит Господь, аминь. Сараналовис, алфа. Алілуя, Рабаудис, Кіберебере Геудис, хай нас до лята неба, алілуя, хвала імені Твоєму Святому, на віку житті, алілуя, хай благодать Твоя, вона сьогодні діє в собранні народу Твого, і рука Твоя, Господі, ми все поручаємо Твої руки, хай Дух Святий управить цим служенням, Тобі слава повіки, амінь. Смотри на стаи журавлей, как урвычут песней своей. Вместе набирают разбег, махом крыльев учащая бег. И летят, летят за мной, все стремительнее порой, к небу направляя свой зор. Стремительнее порой к небу направляя свой взор.
Молитвенники,
подобно трубе, и не удерживайтесь о том, чтобы проводить жизнь вам тихую и мирную. И воистину говорю, что поздно будете ложиться и рано вставать. От страха будут ужасаться люди, ибо ренантус перемена глормена, ибо природа заговорит к седьмой сугламен жителям планеты. Всю землю, не только местами, а винкерами на гету стамина, ибо там иссушит жара, там затопит вода, там прогремит небо, и посыплются льдинки на землю. О, как важно сегодня, что приносит жертву Чемерану Семерегенту Глормина, куда направлено сердце свое. О, пророки, пророки, зачем вы сегодня пошли во след вала Гермоны Семерегенту? Кто ведет кермо сегодня ваше? Что говорите сегодня? О, правда! Правда, как унизена она, как попрана она, кривилегет устала меня, возвестите народу истину, аминь! И рвоны центра великимене штал меня, пусть станет центром Голгофа, пусть станут раны мои, аминь! Ибо кров завета вчера, сегодня, вовек и тот же, эрбоники нас напряглай меня, но кто изменил сердца ваши, кто изменил направление, аминь! Кроменту супереглай меня, слышны шаги, невеста, приготовься к переселению. Кто господин ко мне? Кто господин ко мне? Кто господин ко мне, говорю, святой, аминь. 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 Дух святый працює, чудий дух святий. Вас сьогодні спасе. Аллилуйя. Молимся, серце святий. Хай цей огонь сьогодні спалює все чуже, все вороже. Хай дух святий рятує людей. Я молитва, молимся. Горить вогонь, дайте на сторожу час купити, хай Дух Святий говорить сьогодні до народу. Алілуя! Алілуя, слава Ісусу!
А ви підніміть руки, хто вийшов до покаяння, підніміть ці руки. Вище, вище підніміть. А церква молиться. Пустіть його, пустіть, він іде до покаяння. Бачите, Дух Святий, ще йдуть. Дивіться, Дух Святий ще працює. Бачите, пішло ще раз все. Алілуя, слава Ісусу! Слава Ісусу, молимся, брати, сестри, ще Господь буде перемагати. Молимся, ще люди підходять. Алілуя! Алілуя, станьте на сторожу, брати, сестри. Хай вогонь цей горить. Дивіться, він звільняє, Господь розбиває всякі окови сатани. На волю виводить людей. Ще дивіться, молодий хлопчина йде. Ще люди до покаяння, пускайте, пускайте його. Пускайте, слава Ісусу. Алілуя! Хвала тобі, Ісус, за твої рани. Слава тобі, Ісус, за твою кров. Алілуя, слава. Слава, що ти рятуєш Дух Святий. Слава. Слава тобі, Отче. Алілуя. Если сегодня ты храб и силен, то не значит, что ты завтра будешь таков, потому что идет церковь по земле, и будут падать молодые юноши и девицы, ибо некрома накал тут стамина, ибо чаша изольет кривили гевеля пламень, и придут такие болезни, о которых не слышано и герман сугломен, и старые люди будут вспоминать былые времена, и скажут, не знали мы таких времен, ребеду стол берегламина, и как важно каждому христианину кровь залета, чтобы были помазаны косяки дверей сердечные, дабы отцы благословили наследие свое, дабы стали пролами матерям и литвами, потому что именно глайды шталмена море воспенилося, аминь, кривиды главен, и волна за волною заклёстывает молодых людей. Многие оставили жертвенник Господень, леплют пирожки башкам чужеземным, аминь. Ремено стол берегилай веды шталмена, но ныне стоит тот стол, столб истинные утверждения на земле, и леп роману стол берегилармена, кто сегодня бесстрашен, тот, кто имя носит христианин, кто сегодня силен, на ком почивает помазание Господне, германо стол берегилай шталмена, и так ныне зовущий зовет на место. Не мертва перемена глармена, мертвая религия, догматики и теология не дадут свободы, аминь, кривенагам суглормена, но как никогда нужен свежий елей помазания на каждый день, на каждое служение, ибо редут перемена глармена, а молодому поколению нужна сила вдвойне, река мона субери глармена, береги река Йордан, переход, аминь, кривена будет стал берегемен, взял ведь и сегодня нужные вещи для переселения. И так гудемену стал переграмена, о, сторожа Израилеве, ловите лисиц и лисенят, которые порят грозды, аминь, кривенагам с углоймена, обнимите с любовью, дорожите общением, потому что будете вспоминать прошлое, свобода прошла, осталось эхо, аминь, кривену спереги переграмена, ибо будете дорожить встречами, а многих будете искать и не встретить, аминь, ременус парабалекер переграмена, ибо истинно говорю, продлил немножко времени, потому что плачут и вопиют возле жертвенника, те, которые стоят в проломе за телом ее. И так поселитесь во тьме, проведите черту между светом и тьмою, ибо некломана аузбергилет ламина, ибо истинные поклонники в духе истине, а чему ныне склоняется сердце твое, ибо многие держатся одной рукой за землю, а другой простирают в небеса. О, нет, нет, оторвитесь от земли, ибо она имеет великое притяжение. Расправьте крылья, проверьте силу полета, ибо вскоре осень, аминь, промена сандриглормена, прошло время, кончена жатва, а многие не спасли, аминь, карманал, перебили гломена, и ныне Дух Святой, он тревожит, не дам славы человеку, но тот, что определило небо, он совершит сегодня на месте сием, ибо бальзам мой будет подан, многие педоками амсульбери гломена пойдут с этого места, оставив болезни свои, эрпадет сын дарвалеге гломена, ибо день сей сотворила рука моя, и если примена генту гломена не милость, то ти не был бы на месте сием, аминь, аминь, аминь. Ніколи не забуду той день, коли прийшлося відкрити Біблію і прочитати Євангеліста Луку. І коли я знайшов там такі слова, де написано, я бачив сатану, що впав із неба,
Даю вам силу і владу наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Для мене це були чужді слова, тому що мене навчали, що нема сьогодні сили і влади, Бог нікому не дав, і те, що Бог дав, на апостольські часи він забрав. І з того часу багато прийшлося пережити, поки не присвоїв ці слова, поки не повірив, що це є слова того, який воскрес, який війшов у небо, який сьогодні наблюдає за своїм словом, щоб воно виконувалося на землі. І я дякую Богу за те, що з того часу, скільки ми не мали труднощів, ми приходили до Господа, брали Його силу і власть, і силою і владою розрушали дії сатани. Брати і сестри, я не буду говорити, я хочу співати пісню про те, що він є наш порятунок, про те, що він є наша милість, про те, що він наша мудрість. І хотів би лише запитати вас і сказати вам, повірте в ці слова. Він дає силу і владу кожної віруючій людині. І 10 хвилин тому назад було показано чудесне видіння. До 10 хвилин між нами і між світлом була гора. Вона була досить велика, темна, і було дуже жаль. І коли народ Божий підняв молитву, і коли пішло слово від Господа, то ця гора почала рухатися, і я бачив, як вона впала. І коли впала ця гора, люди почали виходити на покаяння, і було сказано, сьогодні багато з вас, хто має свідоцтво своєї хвороби, воно залишиться йому на пам'ять. Бо те світло, яке було між горою, за горою, яке роз'єднувало вас і світлом, сьогодні темрява розбита, і сьогодні рани Ісуса для вас. Алілуя! Слава Богу! Тому багато з вас прославлять Господа. Уже рука цілющого є між нами. Уже він торкається, було сказано, що уже я торкаюся нутрощів народу мого, тому що вони переодолали шлях, прийшли на це місце, щоб отримати від мене благословіння. Від рідного мого порога у небо лягла стежина. Вона йде в обійми Бога, який спасає Україну. Слава Богу! Я пам'ятаю 20 років чи 25 тому назад, коли з Англії один віруючий брат прислав на Україну одному брату таку картинку. Народження Ісуса Христа, маленьке дитятко лежить, і там були написані слова: «Ісусе Христе, Божий Сину, глянь оком ласки на Україну». І я дякую Богу за тих братів і сестер, які були тоді в вузах, які молилися, які страждали, які боролися за правду. І сьогодні нам дана свобода. Алілуя, слава Богу! Глянув Ісус оком ласки на Україну, і добре нам є, правда? Перебуваємо в Його доброті. Від рідного мого порога у небо лягла стежина. Вона йде в обійми Бога, який спасає Україну. Рідний Боже, добрий Боже, я з тобою молодію. Ти усе на світі можеш, рятівник мій і надія. Рідний Боже, добрий Боже, я з тобою молодію. Ти усе на світі можеш, рятівник мій і надія. До серця Дух Святий злітає, і земні сили мої множить, і сонце в благодаті сяє, як ти даруєш, мудрий Боже. Рідний Боже, добрий Боже, я з тобою молодію. Ти усе на світі можеш, рятівник мій і надія. Рідний Боже, добрий Боже, я з тобою молодію. Ти усе на світі можеш, рятівник мій і надія.
для мене ти єдиний Отче. Хвалю тебе, тобі співаю, моя душа до тебе хоче. І в душі спеку і завію, рідний Боже, добрий Боже, я з тобою молодію. Ти усе на світі можеш, рятівник мій і надія. Рідний Боже, добрий Боже, я з тобою молодію. Ти усе на світі можеш, рятівник мій і надія. Слава Богу! Писати, брати, вже втомились? І вельми добре бути молодому в душі. Хоч і сили слабі, але як душа торжествує, краще нема. Я прослухав сьогодні деякі проповіді, і я почув таку в душі, що є боротьба. Благодать Божа є така, би сказати, вона є обіччева. Як ми її обіжаємо, вона не діє. Ну і правду Божу чули ми іще через пророцтво, що вона якби попрана, шукають люди її, а знайти їм трудновато, бо вони правди не роблять. Правду Божу зберегти і благодать Божу зберегти – це вся мета нашого життя. Вся мета. Як трудно зберегти те, що Бог дав. Як трудно прожити благодаті Божої. Я прочитаю пару стишків Слова Божого. Добре, що брат Василь мене не ограничив, але я буду старатися коротко. А тепер послухайте ви, що говорите сьогодні або завтра, підемо в те або те місто, побудемо там рік, будемо торгувати та гроші заробляти. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, коли угодно буде Господеві, і будемо живі, то зробимо те або інше. Ви ж хвалитеся в гордощах своїх, а всяка така хвальба лиха. Отож, хто знає, як робити добро, та не робить, тому гріх. Прочитав я те Слово Боже, воно до всіх може недоступне, незрозуміле. Я постараюсь коротко дещо попередити вас. Бо сам попереджений був колись Богом, і далі час попереджує вас. Є в законі, є написано так, бережись забути Бога твого. Бережись забути Бога твого. Бо коли попадеш в нещастя, коли попадеш в біду, і забути Бога твого, то хто тебе порятує? Хто, скажіть? Хто порятує? Я бачив одну жіночку, я не кажу, що вона забула, вона крепко пам'ятала Бога свого. Я не знав її довгий час, але коли приїхала вона до мене додому, то чоловік під руки взяв, привів її і каже: брат, що робити? Врачі говорять, що треба і операції робити. В неї в животі є двоє дітей. І не мертве, друге живе. І треба робити операцію. І вбити ту дитину живу. Я ж боюся Бога. А як же мені вийти з того положення? І я так всі походив по хаті, подумав, сказати мені, що хай робить операцію. Ну то ж то неможливо. Жіночко не робив операції. Ну а дитина розлагається всередині. Буде зараження крові. Я був задумий моєю. А потім така думка бистро майнула, як стріла. В моєму умі і серці возбудився Дух Божий. А що Бог не може зробити? Що Бог не може зробити? Я кажу: жіночко, ставай на коліна, передавай руки Божі, Бог щось зробить. Стаємо на коліна, і я кажу: Боже, ти ідентико знаєш, як це зробити. Отак зроби, то мертву дитину забери з неї. А жива хай встанець. Ти знаєш, як зробити. А мій? Що? Іди додому. Нікуди не йди. Їж, пий.
і будеш радуватися. Забагато так, після то було грудні місяці, якщо то в листопаді, а в січні, 5 чи 6 січня приїжджає її чоловік до мене і каже, мама наша крепко хвора, я, велике давлення в неї, поїдемо до моєї мами в город Луцьк. І ми поїхали, а він каже, знаєте що, моя жінка родила, як всі жінки рождають, то що ти, брат? Ну, моя родила. Ми забули, там двоє було, і не мета доє живе. Живе, родилось, а ДП родилося. Тож скільки стало комп'ютерів, скільки її провірали. І зараз малюнки ті є, зняти фотозимки, а де поділося, ніхто не знає. Отак Боже робить наш Бог тим, хто надіється і вірить у Бога. Не, ще більше тим, які вірять в Богу. Незмінно виконує Слово Боже. От до цього я хотів вам дещо сказати ще. Як я сказав, бережись, щоб не забути Бога твого, то разом з тим перейдемо в новий заповіт, 6 голову Євреїв, де всім я дуже приємно чути такі слова. Авраам, який Бог говорив, благословляє, благословлю. А далі? Розмножає, розмножу. Як пісок на берегу моря, як зв'язок на небі. І тут дві борби. Я вже не хочу так крепко розпространятися, ви вже догадуєтеся, як то жити на цьому світі, і як є тяжко. І всі кажуть, не можна більше, бо ж умреш. Надія на Бога пропала, Бог живе підпорою, надія на врешів. Тоже слова. І хто рятувати має? Скажіть. Скажіть, нас родила благодать Божа. Яка є сила наша? Ми Ісуси не бачимо, але питаємось, яке добре молоко є її. Слава Богу! Яке добре молоко з цих людей пити? І хто п'є це молоко, ніколи не зможе. Він, як написано, є хоч старий, я буду летіти як орел. Йому буде легко. І легко жити. Но перешкод в житті нам всім є дуже багато. Ви знаєте, є дуже багато людей, можна сказати, я не читав їх, але яких душа крепко томиться. Як томиться? В грудях тяжко, в голові шумить, болить голова, не знаю чого. Ну так тяжко ходити жити, і такі думки, зробити смерть. І от ці люди, які лишили благодать Божу, вони пішли по теченню того світа. Знаєте, приманка така. Рибак, коли ловить рибу, на гачечок приманку ставить. І він піймає ту рибу. Отак наш диявол. Наш порох, який є серед нас. І він уловив дуже багато людей. Хто їм поможе? Скажіть мені, хто поможе таким людям? Скажіть. Бог? Так треба вірити Богу, вірити Його Слово, виконувати Його Слово, жити по Слову. Бог завжди поможе. Ніколи не лишить. Я вчора мав зустріч з такою дівчинкою. Вас, певно, багато вчаться на комп'ютерах працювати. Правда? Багато в Самбур їдуть працювати, вчитися на комп'ютері. Це така зараза сатанінська. Ви її не знаєте ще. І там вона на комп'ютері і карти грати. Там вона і душу продати. Знаєте, я сьогодні так вам нагадую, і ця людина попала в таку тьму, що вийти не може. Як я би хотіла вернути те, що я мала від Бога, 3 роки, як я покаялась. Як мені було добре, приємно з Ісусом жити, а чого ж ти пішла туди? А чого ж ти стала робити те, що Бог не говорить, забула Слово Боже, а я вже читати його не можу, не дає. Ви зрозумійте, що наш Бог так любить, ну так любить, безмірно любить. І мені шкода стало цій дівчинці молодої. Я її трошки повищував, вона стала на коліна, помолились, стали молитись. І ці всі сатанінські узли Кашпіровського, які там були в матері і в неї. І це все зло, яке було в неї, вийшло моментально.
просіяло лице, світло стало, сльози летять з очей. Як добре, як радосно. Слава Богу, брати і сестри. А скільки людей тут, що стоїть, дарий час, є таких подобно цьому? Хто спасати буде їх? Кажете, Бог? А чи не з людей? Комусь треба молитись? Комусь треба просити? Комусь треба старатись за них? Покажіть мені серед тих докторів тут, тих санітарок тут. Покажіть мені, я хочу бачити їх. Щоб вони рятували той люд, бідний, нещасний, який попав в тенети ворога. Де не підеш, там зробив тільки молитву такою образдовою. Прийшов, помолились коротенько, а що сталося? Чи Бог поміг, чи ні? Скоріше додому, всі спішать додому. Я прочитав вам сьогодні Слово Боже, яке нас так крепко обвищає. Думаємо, я бачив людей благодаті Божих, і бачу людей сильних, але сьогодні їх не бачу так. Де ж поділися? На рік поїду, зароблю. Там я читав так. Привезу щось, бо треба. Кого Бог уставив вас тут, живучи на землі? Хто надіявся на Бога і впував на Його? Кого уставив Бог? Нікого. Хліб є? Я знаю такого брата, який говорив мені, мав 10 дітей. Де от десь там того тижня я його бачив, приїжджав до мене подякувати Богові. Він був крепко зайнятий злим духом, сильно був зайнятий, навіть сьогодні час. Його 15 дітей, уявіть собі, і як ви так швидко розвинулися. А моя жінка раз в 9 тронята, а два рази двійнята, а там по одному. І так сталося. І дивіться, чи Бог забув їх? Він мені каже так, я ще не прожив і дві минути, щоб в хаті не було сала. Я ще не прожив і хвилини такі, щоб не було хліба. У мене повний достаток по всьому. Бог мене благословив. Але більше я вірний йому і дячний йому, що він мене зцілив. Я був вже в долині смерті. Він мене зцілив. І на ці всі весілля своїх дітей завжди просив мене на весілля. Хоч я не був, але радий був. Слава Богу! Бог наш не мовчить і сьогодні в тому зібранні. Чого нас покликав сюди на це велике зборище, яке ми приїхали? Щоб ми розуміли, що є сила у Бога. Самі не можемо спастись. Нема у Бога лицеприятія, як у нас часом буває. Покаж, веду, вітаюся з братом, а там всередині хто за що. Хіба не чувствуєш, подасть тобі руку, як кусок м'яса, і одвернувся і пішов. Дякую.
запитати, хто з вас слухав програму до звалу Радянського Союзу, до розпаду? Підніміть руки. А хто тепер слухає «Живу надію»? З Києва. Слава Господу. Так багато вже сьогодні сказали за нашого Господа, багато свідчень. Я не буду вам проповідувати сьогодні, ви почуєте по радіо. Тому що вже на все є свій час. Знаєте, людина не може скільки-то з'їсти харчів, скільки б не були, бо там є міра у шлунку. Так само і в духовному змісті є міра на все. Отож, ви знаєте, що в мене на серці лежить зараз? Це що помолити? Саме відгадайте. Що на серці в мене лежить помолити зараз? Що ви хочете, щоб Бог зробив зараз або завтра? Дощ, дощ. Хто хоче, щоб завтра пішов дощ, піднесіть руки. А сьогодні піде. Халилуя. А ви вірите, що Бог відповідає на молитви? А вірите? Я пригадую, коли я майже кожного року їду на Україну, бо це моє серце. Якби я був молодший, я б, напевно, тут завжди був. Але коли я пригадую, я приїхав та пару років тому, не тільки і за суху бачив на Полтавщині, на Україні, я кажу, Господи, хай вже ці люди так багато нагрішили, але ця рослина, вона так страждає, вона хоче дощу. І коли я приїду, кажу, давайте будемо молитися, навіть у Києві. І ви знаєте, такий Бог добрий, що Бог вислухав молитви, і ось на другий, на третій день пішов дощ. Я вірю в молитву, я вірю, що Бог відповідає на молитву. І ви знаєте, як ми будемо молитися, щоб Бог послав дощ, я хочу, щоб ви усі руки піднесли до Господа. Наші люди чомусь так бояться підносити руку, як молитися. Та як у церкві я ще саме вже трошки своїх навчив. Приїхали з мене найбільше з Ромщини, ровінчан. То як я перше просто скажу, ну давайте піднесемо руки, так де його тако піднесе, бояться, дивиться, що хто. А Христос дві руки підніс на Голгофі. За твої мої гріхи. І не посором, Син Божий. І ще в цих долонях цвяхи з борони там були забиті. То чому ми часами боїмося руки підносити до Господа, щоб помолитися? То не гріхов'я. О, вже харизматики. То не харизматики. Ви знаєте, я часами волів би бути на тих харизматичних зібраннях. Бо я почуваю присутність Божу. Ми то саме, я дивлюся на православних, то їх висячі ікони висять. А в нас часами п'ятдесятників сидячі ікони, знаєте. Ні всміхнутися так, як то з Христа зняті. Ми є живі люди. Ми повинні славити Бога, дякувати Богу. Як ти боїшся піднести руки у церкві, то удома, в гімнаті підносі, слава Богу. Ви знаєте, що саме я хочу молитися, склонив коліна, не можу молитися. Я тоді ходжу по кімнаті і пригадую чудеса, які Бог проявив у моєму житті. Скільки раз дивилася смерть мені в очі або тобі. Ми часто забуваємо за то. І я радив би кожному з вас написати, що Бог зробив у моєму житті, які чудеса. І коли твоя не маєш сил молити, почни читати, почни пригадувати ті чудеса, ту ласку, милість Божу. О, тоді починається вдячність. І я тоді підношу руки. Господи, я тобі дякую. О, тоді очі наповняються сльозами. Халилуя. Отож тепер усі ми будемо молитися за дощ, щоб Бог послав дощ. Земля потребує дощу. І ми будемо усі зараз молитись. Ви вірите молитву? Вірите. Підносимо усі руки до гори і молимося, щоб Бог дощ послав. Халилуя. Дому і дякуйте, що Бог вислухав молитву, що завтра буде дощ. Завтра буде дощ. І дощ обложний, щоб він йшов день і ніч. 24 години. Алелуя. Вірите, що можна буде? Дякуйте Богу, що Бог вислухав молитву. Алелуя. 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 Дякуйте Богу.
Алілуя. Я хотів би сказати ще, якщо ви не потомилися, як мене Бог спас. Я хочу коротенько сказати це свідчення. How God saved me. Я був молодий чоловік, коли приїхав до Канади, мені було 24 роки, хоча я за Бога чув ще в Німеччині, та й удома чув, говорили там. Але коли я пригадую, коли я з вами йшов Пасху святити, це були мої молоді роки, але як учитель узнав, що я Пасху пішов святити, так мене застав у школі на 4 години закрив такі віконниці, у нас була школа, що закривалися віконниці. Так він позакривав віконниці, як у тюрмі сидів, як у в'язниці. І він сказав, що ще раз, як підеш, то будеш сидіти цілу ніч. То я вже налякався, більше не ходив. Але в школі вчили, що Бога немає. Я прийняв ту науку і привіз ту мавпу і до Канади, що чоловік походив від мавпи, знаєте, як та еволюція. Дарвіна, чи вчення Дарвіна. Ви довго ходили, що не хочу ходити, бо того часу забере багато. Але коли я знав, що в Німеччині є баптисти, ті як його, католики, лютерани і православні. Але коли приїхав до Канади, я вже насчитав 20 різних релігій, віровизнень. І думав, ну які в релігії людина спасеться? То й кожен хвале свою. І ви знаєте, Бог такий добрий, що Господь уявився мені, як би сказати, в сні. Я бачив сновидіння, дуже чудове. Моя кімната була така, одна така, ліжко застелене гарно, і тумбочка. На тумбочці лежала Євангеліє в українській мові. І ось яких метрів 50 бачу, де Ісус Христос, так його малюють. У хітоні і волос до плечей. Ну, давай на правду знаю, що в якій вірі людина спасеться. І як він прийшов близько до мене, 5 метрів, я так низько колонився, кажу, будь ласка, скажи, в якій вірі людина спасеться? А він прийшов на віддалі 1 метр, поставив палець на Євангелію, і так дивиться мені ласкаво в мої очі, каже, віри Євангелію спасеся. В українській мові, не в російській, не в польській, але в чисто українській мові. Син Божий сказав мені, віри Євангелію спасеся. Я хотів запитати одне питання його, і він зник. Отже, що таке Євангелія? Євангелія – це є наука Христова. Віруйте в Євангелію, ми спасаємося за Євангелією. Ми повинні знати старий заповідь, так? Але коли я приїхав, я приїхав до Канади, ну і попав між п'ятидесятниками. Я почав з ними сваритися, сперечатися. Так як я познайомився з Настею, вона з православною, вона співала в православному хорі, з мамою вони гарно співали. А тато їй був віруючий. І тато не любив, що я, що зять буде невіруючий. Він дуже не хотів, але в тому була воля Божа. Щоб я взяв його дочку. І коли я одружився, одного разу вони запрошують мене на зібрання, щоб я прийшов до їхнього зібрання. Я так подивився на його, та кажу, ах, ви ж тунди, ви ні одного вже обманули, ви змінили нашу православну віру і так далі. Він і обізвав його такими негарними словами, очі наповнилися його сльозами. Він повернувся, пішов на зібрання, а я взяв свою жінку, його, значить, дочку, пішов до сусіда, неділя була, а він не вірив у Бога, та ще й був натхнений тим комуністичним духом, родився в Канаді, читав ті газети, як там гарно, як доволі добре. Я часто сперечався з ним. Коли я прийшов до нього у хату, він виніс ящик пива, я взяв бутилку пива, джинси, і включили радіо, було збахвало, грали польки, давай танцювати. Я пару разів обкрутився, мене як шпигнуло в серце, я дістав інфаркт, атаку серця, heart attack. Я чуть не впав. Я йшов, я покинув, куди ти йдеш, я не почуваю себе добре. Я пригадую, коли жінка моя лягала спати, то вона на колінах став уже у ліжку хрестила з подушку свою. А я кажу, та похрести ж мою, щоб чорти вискочили з-під моєї подушки. А вона каже, сам хрести. Так, я сміявся з того, але цього вечора я не сміявся, я прийшов з коним коліна, кажу, Господи, як ти мене зцілиш, я тобі буду служити. Але Бог ніколи не спішить раптово. Проходить місяць, я не можу працювати, 25 років, молодий чоловік, як я буду жити? Я дуже задумався, зажурився. Здоров'я – це є щастя. Але я чув, що приносили мене раніше, показували фотографії, що Бог зціляє. Я кажу, штунди, ви вже багатьох одурили. Ну мене вже не одурити, щоб я повірив в таку нісенітницю. Але цього разу
Я таку мав віру, що як узнаю, що проповідник приїде з Америки, то я поїду і Бог мене зцілить. І ви знаєте, що Бог робить? Той проповідник недавно був у Америці, але знову Бог побуджує його серце знову вернутися до Канади, проповідне Слово Боже. Каже, я не знаю чому. Ви знаєте, що за Ісусом ходили багато людей, але тих, що мали віру, дуже мало було. Але та ж жінка, що 12 років хворіла на кровотечу, Бог бачив її, вона сказала, як тільки торкнувся Ісуса Христа одежі, я буду здорова. Ісус бачив ту жінку, бачив ту віру в її серці, і він йшов до того місця, щоб та віра була проявлена, щоб люди побачили, хто має віру. Хіба в ізраїльському народі не було вдів? Чи тих вдів? Багато було вдів. А кого Бог? Куди Бог послав пророка Іллю? А чого він послав туди її? Бо та вдова мала віру. Бог дивиться, хто має віру. І він хоче, щоб там віра проявилася, щоб Бога прославила. І жінка, котра хворіла 12 років на кровотечі, вона прославила Бога. Я міг би багато говорити. Отож, я хочу вертатися. Коли мені сказав брат Шелестовський з Ванілецького району, сестра стоїть, що приїхав той проповідник, і вчора молився, Бог там спас душі. Я так зрадів, думаю, як я поїду, там мене Бог зцілить. І я згорнув штани свої в кульочок, а жінка каже, а куди ти їдеш? Я кажу, та до міста. Я не сказав, що на зібрані йду, бо тут би піднялася, конфлікт піднявся, їдеш до Штунів. Люди не розуміють, що то є Штунди, і нема часу вияснити то. О. Але я поїхав, і коли було людей, може, так само, як тут, дуже багато. І він проповідав, я трошки англійську мову розумів, бо вчив вже в Німеччині. Він каже, хто з вас хворий, прошу, піднесіть руки, я перший прийшов. Може, 30 душ піднесло. Він такий дивиться на мене, каже, а що в тебе болить? Я йому розказую, що в мене серце болить, я не можу працювати. А чи ти віриш, що Бог спасе? І сіли. Кажуть, так. Якщо ця людина зробила годинник і поламалася якась стрілочка, то майстер може справити. Якщо Бог створив чоловіка, то ж та хворота недуга, яка в себе у чоловіка, чи Бог не може зцілити? Він є творець. Каже, так, ми будемо молитись за тебе. Я не зціляю, Бог зціляє. І він каже, бачите цього молодого чоловіка? Мені було 25 років. Він є хворий, він не може працювати, а ми віримо, що Господь його і спасе, і зцілить, і він буде славити Бога. І він тоді каже, я схилив коліна, прошу всіх стати. Всі встали і почали молитися. І він тільки руку поклав на мене. Я відчув, як те тепло пройшло через увесь організм. Мене Бог зцілив у той самий день. Я в ту саму найтяжчу роботу виконував те літо. Подумайте, я мав інфаркт, не міг кімнати перейти. А я працював на табаковій фармі, бо контракт підписав. Я тоді невіруючий був. Я кажу, Господи, я 42 дні працював. Ви думаєте, такі жаркі дні були, а табак ламати, то є дуже тяжка праця. І 42 дні я попрацював, і по сьогоднішній день моє серце в доброму стані. Слава Господу! Я дякую Богу. Отож, бачите, що Бог зробив моїм, спас мою душу. Я не жалію. Я думаю, чому я раніше не прийшов до Господа? О, як добре бути спасенним, як добре знати Господа. Можливо, з вас сьогодні ще, я тут душі вийшли. Ви знаєте, велике чудо, ось Бог Жені повністю вцілив. Брат говорив за ту жінку, що мала дитину метру. Багато, я міг би говорити, ви могли говорити. То Бог робить сьогодні великі чудеса. Ну, саме найбільше чудо у житті людини, коли Бог спасає душу. То саме найбільше чудо. І можливо, хто з вас ще не є спасений, ви не зробили рішення. Ви боїтесь, буде чоловік і вас сварити, будуть назвати, пішов до Штунів. Не йди до Штунів, йди до Ісуса Христа. Не міняй віри. Я теж був православний, хоча я не був православний, був кривославний, бо я пив, курив, матюки говорив, все робив. А коли Бог мене спас, то я направду став православним. Не міняй віри, зміни своє життя, прийми Ісуса в своє серце, запроси Його, скажи, Господи, зайди в моє серце, живи в мені. О, як добре, коли Господь живе в твоєму серці. Я хотів би, є така душа, що ще хоче служити Богу сьогодні. Якщо ви не рішилися, зробіть рішення сьогодні. Ти не можеш до Господа прийти, коли ти хочеш. Ти прийди до Господа, коли Господь тебе кличе. Господь може кличе сьогодні, може це посінній день. Ти можеш, ти не знаєш, що ти завтра будеш жити. Ти не знаєш, що ти завтра або додому доїдеш. Все може трапитися. Але прошу, якщо є така особа,
що ми не рішили. Ви тут люди прийшли. Може, тут є присутній, що хоче Богу служити. То брат підняв руки, він хоче Богу служити чи ні? Чи молиться ще за душу? Мене спасене, я не знаю. Хто з вас хоче Богу служити? Піднесіть руки. Хто з вас хоче прийняти Господа? Ви вже ходили, ви вже піднімали раніше, так? Так, я хочу, крім тих, що підняли, що перший раз підіймали. Можливо, сьогодні є яка душа, хоче прийняти Господа. Якщо є, то прошу. Ми будемо молити за хворих, що брат Березюк Дмитро, я дякую, що за цього брата, який. Ну? Може, хто ще хоче? Прошу, брат Роман, де хто хоче, покличте ще, може. Є такі спеціально брати, які вміють кликати душі до спасіння. Якщо, може, яка особа є? Прошу. Нема? О! Усі спасені, хто? Мій син Божий, я пам'ятаю, коли одного разу мені прийшлось зустріти одну жіночку, і вона каже, життя було, школу кінчила, замуж вийшла, але каже, як я, так і як мій чоловік, разом вживали наркотики, пили горілку, її лиця не було, напевно, квадратного сантиметра, щоби не було перерізане шрамом поперек і вздовж. І одного разу побита чоловіком, каже, я пішла в кухню, включила радіоприймач, але чую, співають, я такої пісні ніколи не чула. Я застановилася, а далі чую, хтось кличе. Я знаю, тобі тяжко, твоє життя доходить до краю, але є той, який сьогодні слухає твоє серце. Схилися біля твого радіоприймача, положи руку на нього і получи зцілення. Два пороки серця. Дитина, з якою, каже, я ходила, була ненормально, розвивалася. І каже, я заливаюсь сльозами, положила руку на радіоприймач. Я почула, як якась теплота і щось огорнуло мене. Я залялась сльозима. А чоловік каже, плачеш? Ну плач. Я не могла пояснити свого плачу, але я зрозуміла, що життя моє в корені змінилося. Господь зайшов до мого серця. Вона каже, я не знала, як знайти віруючих, але я казала, Господь, я почула здоров'я в своєму серці, а тепер заведи мене до тих людей, які славлять ім'я Твоє, щоб я була з ними. Я вийшла з дому, направилась на вокзал, схилилася на лавочку і сиджу. А в серці молюся, Боже, дай мені зустріч з тими людьми. Приходять дві жіночки і кажуть, слухай, тебе сьогодні кличе Господь до свого народу. Сльози заляли мої очі. Це було місто Красне на Львівській області. Вона сьогодні служить Господу, друже мій. По-друге, хто тебе є? Тебе кличе Ісус. Алілуя, піднімай свою руку, тобі дадуть місце. Тебе хоче звільнити Господь із твоєго тягара. Алілуя, знедолений, змучений гріхом і беззаконням, піднімай свою руку, тебе кличе Господь. Акорди музики приходять до кінця, ти останешся подвір'я, але пам'ятай, сьогодні на цьому місці тобою має зустрітися Ісус. Алілуя! Немає радості, немає міра, немає спокою. Я пам'ятаю, яка була боротьба в моєму серці. Мама схиляла коліна, мама молилась до неба, а я, не знаючи Бога, хоча чув про нього, жив в городі Луцьку, клав ножа до кишені, ходив по вулицях, але Господь мене знайшов. Я дякую йому. Алілуя! Чуєш? Тебе кличе небо! Тебе кличе Ісус! Він хоче звільнити тебе. Іди! Піднімай свою руку! Де та душа? Дух Святий торопить тебе в тому собранні! Виходь! Виходь! Йдуть душі до Ісуса! Алілуя! Алілуя! Але Дух Святий каже, це ще не всі! Кров
Сина Божого має силу звільнити тебе. Алілуя! Має силу перевірити життя твоє. Дайте тут місце спереду. Дайте місце для тих, яких сьогодні небо хоче простити, для яких небо приготовило білу одежу. Алілуя! Алілуя! Піднімай свою руку. Друже мій, тебе привів Господь. Амінь. А йде боротьба. Що робити далі? Друже мій, не чекай кінця цього зібрання. Не чекай, коли на прощання будуть співати тобі. Ні. Ах, Єммануїл вічний Господь. А він не під таким сонцем, під яким сьогодні ти стоїш, а під палючим сонцем Палестини. Вісів. Розпростягнуті руки були прибиті до Христа, а він молиться: Отце, прости їм, бо вони не знають, що роблять, не встидайся. Піднімай свою руку, де та душа, яку кличе Господь. Ми будемо приходити до молитви, але ще не всі, яке прощення приготовило небо. Іди до Ісуса, чуєш, стомлений, знедолений, тобі свободу дасть Ісус. Алілуя! Твоє життя зміниться, твоя сім'я зміниться, твоє ставлення зміниться. Я бачу підняті руки, виходьте, приходьте допереду, за нас буде молитися церква. Алілуя! Дайте місце, хто підняв руки, хай проходять допереду. Дайте їм місце. Алілуя! Їх чекає Ісус. Алілуя! Благословили ім'я Господа. Виходять душі, виходять і виходять. Їхні імена вписуються в книгу житті, бо вони складають покаяння перед Богом. Алілуя! Алілуя йому! Друже мій, тебе на зібрання Дух Божий привів, щоб ти для своєї душі утіху знайшов і прощення в крові Ісуса. Алілуя, він тебе любить, він тебе чекає, він, як та Янана, яка в своїх руках заплітала тую косичку, але дитина, вона не знала, що то рідня Янана, але вона почувствувала, зрозуміла, що ті руки не такі, то є добрі руки Ісуса, іди до тих рук, чуєш, іди до тих рук. Ті пробиті руки, вони сьогодні простять тебе. Не будуть...